але вийшла майже на 10 тисяч убитих російських військових. 10 тисяч! Це страшно. Це хлопці, 18-20 років, зовсім молоді, майже діти, солдати, яким навіть не змогли пояснити, за що вони йдуть воювати, за що і чому вони на чужій землі. 10 тисяч! Росія точно могла би дати цим своїм людям щось інше, крім смерті.